Наслідуючи свої незмінні традиції, компанія Intel вже багато років випускає два покоління процесорів і чіпсетів для однієї платформи. Є у компанії інша традиція – наймолодший чіпсет для платформи випускається лише одного разу. Так сталося і тепер. Intel H610 продовжує залишатися актуальним бюджетним рішенням і для процесорів 13-го покоління Intel Core. А ось старші та середні чіпи Intel отримали оноблені заміни – Z790, H770 і B760. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Будемо тестувати новинку на найдоступнішому з них. Незважаючи на те, що для плат 600-ї серії випущено оновлення BIOS для роботи з 13-тим поколінням процесорів Intel Core, новинки 700-ї серії виглядають перспективнішими, оскільки мають деякі серйозні поліпшення. Якщо топовий чіпсет Z790 пропонує збільшене число ліній PCIe 4.0 та кількість портів USB 3.2 Gen 2, то у більш народного B760 лише збільшили до 10 ліній PCIe 4.0 за рахунок 3.0. Також вагомим оновленням чіпсету можна вважати офіційну підтримку PCIe 5.0, що робить цей найновіший стандарт доступним для масового користувача, та покращені можливості розгону модулів ОЗП стандарту DDR5. А от якщо порівнювати конкретно материнські плати MSI на Intel B760 та B660, то виробник наголошує на змінах у наступних аспектах. У компанії MSI зазвичай найдоступніші моделі відносяться до лінійки Mac. Вони мають найбільший попит тому, що поєднують у собі високу якість виготовлення та елементної бази, а також відмінний зовнішній вигляд, хороший функціонал та приємну ціну. Сьогодні ми якраз і протестуємо одне з таких рішень – MSI Mac B760M Mortar Wi-Fi. Знайти цю материнську плату у продажу ви можете за ціною 9200 гривень. Тепер давайте поглянемо, які технічні характеристики має піддослідна материнська плата. Материнська плата постачається у картонній упаковці з типовим для лінійки оформленням. На звороті коробки знаходиться вичерпний опис її ключових особливостей та переваг. Комплектація пристрою достатня. Ось що чекало нас у коробці. Один кутовий SATA кабель, одна IZ M2 кліпс для кріплення M2 накопичувача, гвинт та стійка для кріплення M2 накопичувача, антени для Wi-Fi модуля, набір наклейок, посібники користувача. MSI Mac B760M Mortar Wi-Fi зроблена з текстоліту чорного кольору, який влучно доповнюють елементи охолодження металічного кольору. Перед нами материнська плата формату MicroATX. З переваг відзначимо збільшений радіатор охолодження, використання високоякісних термопрокладок та наявність двох швидкісних слотів для M2 накопичувачів. Заводське RGB-підсвічування на платі відсутнє, але користувач без проблем зможе побудувати своє за допомогою роз'ємів LED RGB Header. На звороті плати, де знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, елементів практично немає. Але є один маркер білого кольору, який показує місце на платі, де обов'язково потрібно прибрати втулки на корпусі. У нижній частині розташувалися колодка підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єм для світлодіодної стрічки та ARGB роз'єм, роз'єм для Thunderbolt 4, контакти скидання BIOS, роз'єм для підключення модуля TPM, роз'єм датчику відкриття корпусу, роз'єм контролера налаштування, а також колодка підключення кнопок і індикації фронтальної панелі. Тут же розміщені два роз'єми для активації портів USB 2.0 та два порти SATA 3. Корисними елементами не обділений і правий край плати. Тут розпаяні два вертикальних роз'єми – один для підключення порту USB 3.2 Gen 2 Type-C та один для USB 3.2 Gen 1. Поруч можна побачити діагностичні індикатори та колодку ARGB підсвічування. В очікуваному місці розташовані 4 DIM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Для зручності монтажу фіксатори є лише з одного боку. Підтримуються модулі з частотою понад 7000 МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 192 ГБ. Для розширення функціональності є три слоти – PCI-Express 5.0X16, PCI-Express 3.0X1 і PCI-Express 4.0X4. Тепер приділимо увагу розміщенню слотів для M2 накопичувачів на платі. Перший з них розміщений над верхнім PCIe X16, а другий – над нижнім PCIe X4.
Хоча вони обидва працюють у режимі PCIe 4.0 X4, все ж радимо використовувати верхній слот, оскільки він має радіатор, що безумовно позитивно позначиться на температурах накопичувача. Якщо вам недостатньо двох високошвидкісних SSD, дискову підсистему можна доповнити за допомогою 4 роз'ємів SATA 6 Гбіт на секунду. Система охолодження MSI MAC B760M Mortar Wi-Fi містить такі елементи. Радіатор на чіпсеті, радіатор на M2 накопичувачі та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування 125-ваттного 20-потокового Intel Core i5 13600K нами були помічені такі значення температур. Як бачимо, кількості та розмірів радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати. Живлення процесора реалізоване на базі двох восьмиконтактних роз'ємів ATX12V, що дозволяє нам використовувати навіть топові рішення без обмежень за енергоспоживанням. Здійснюється воно за 12 плюс 2 плюс 1 фазною схемою для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 75 ампер. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, феритових дроселів та мікросхем Renesas. Підсистема живлення процесорних ядер керується SHIM-контролером тієї ж компанії. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою NeuViton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 Гбіт на секунду. За роботу Wi-Fi та Bluetooth відповідає Intel Wi-Fi 6E AX211. Цей модуль підтримує Wi-Fi від 4 до 6E, а також має підтримку функції Wi-Fi 6 R2. Зона аудіо відокремлена від основної частини текстоліту і представлена HDA-кодеком Realtek ALC897 з аудіоконденсаторами. На інтерфейсну панель MSI MAC B760M Mortar Wi-Fi виведені такі порти та кнопки. Виробник заявляє підтримку сучасних бездротових інтерфейсів Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.3. До цього у комплект постачання входять дві антени. Також слід трохи розповісти про можливості реалізації активного охолодження. Плата має 6 чотириконтактних роз'ємів з підтримкою SHIM-регулювання швидкості. Один з них слугує для системи охолодження CPU, один призначений для під'єднання помпи, а 4 інших – для корпусних вентиляторів. Материнська плата використовує сучасний завантажувач MSI Click BIOS 5 на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему, налаштовувати режими роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін оперативної пам'яті. Також маємо легкий доступ до вибору XMP профілів. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку «Hardware Monitor» чи коротке зведення інформації у верхній частині вікна, яке буде відображатись при виборі будь-якого розділу. Також є можливість моніторингу системи та здійснення налаштувань безпосередньо із ОС за допомогою програми MSI Center. Під час стрес-тесту CPU-Z частота зафіксувалася на стабільних 5,1 ГГц для високопродуктивних ядер та 3,9 ГГц для енергоефективних при напрузі 1,26 В. Більш вимогливий стрес FPU в тій же AIDA64 трохи зменшив частоту високопродуктивних ядер та напругу на процесорі – 5 ГГц при 1,25 В. Частота енергоефективних ядер при цьому залишалась на рівні 3,9 ГГц. Тротлінгу помічено не було. Модулі оперативної пам'яті DDR5-6000 Kingston Fury Beast під час тестування без проблем вдалося запустити на частоті XMP профіля, а також розігнати до 6200 МГц без зміни таймінгів. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою MSI MAC B760M Mortar Wi-Fi добре впоралася з усіма проведеними тестами. А продуктивний та гарячий 14-ядерний Core i5-13600K весь час працював стабільно.
Аудіопідсистема на основі кодека Realtek ALC897 демонструє гідну якість звуку, яка точно порадує невибагливих користувачів. MSI MAC B760M Mortar Wi-Fi – універсальна плата, яка має підтримку останнього покоління процесорів та найсучасніших інтерфейсів. У неї добре реалізована підсистема живлення, яка охолоджується великими радіаторами. Тож вона стане гідною альтернативою для тих, хто хоче користуватись платформою з процесорами Intel Core 13-го покоління та пам'яттю стандарту DDR5, не доплачуючи при цьому за преміум-можливості, які їм здебільшого не знадобляться. Єдиним спірним моментом вважаємо відсутність радіатора M2 для другого накопичувача. Із беззаперечних переваг маємо підтримку PCIe 5.0, 2,5 гігабітний LAN і Wi-Fi 6E, а також USB 3.2 Gen 2x2. І ось це ті функції, якими буде користуватися більшість людей. У підсумку, MSI MAC B760M Mortar Wi-Fi – це материнська плата для тих, хто хоче все найсучасніше, але не готовий переплачувати за можливість розгону процесора. І все це MSI пропонує за конкурентним цінником. Дякуємо за увагу! Підтримайте огляд вподобайкою і конструктивним коментарем. Підписуйтеся і приводьте ще друзів. До нових відео! Все буде Україна!